Да, Роман, добрый день, пожалуйста. Добрый день. Вас все слушаются, пожалуйста. Доброго дня, наші любі друзі. Знову я з вами на зв'язку. Роман Грибов, відомий морський піхотинець острова Зміїн. Хочу подякувати, що ви підтримуєте нас, що ви не забуваєте за нас. І хочу сказати, що те, що зараз проходить в нашій політиці, те, що Трамп витворяє, воно не повинно повпливати ніяк на наші відносини. Ми повинні бути одні, єдині, цільні, як це й було до цього. Окей, момент переведет. Labą dieną, gerbėmieji draugai. Aš džiaugiuosi vėl kalbėdamas su jumis. Mano vardas yra Romanas Grybovas ir aš buvau Zmėjinos salos gynėjas. Visiems susirinkusiems ir visiems Lietuvos žmonėms norėčiau padėkoti už nuolatinę paramą bei pagalbą ir norėčiau pasakyti, kad tie dalykai, kurie dabar vyksta mūsų politikoje ir tie dalykai, kuriuos dabar pasako